пройти, ні проїхати. В Ірпені у провулку Михайлівському піщану дорогу постійно розмиває дощами. Місцеві жителі з 2019 року звертаються до влади за допомогою. Проте зрушень ніяких. Відповідь проста – немає фінансування. Відтак ремонтують власними силами і коштами. Залили, наняли машину, да. Машина прямо на вулиці встановили, возили вони. І нам привезли цю машину, тут 2,5 куба бетону. І перший рік постійно вимиває вже весь будівельний мусор. І я, в тому числі, і сусіди, вже, які були, вже камні біті повиносили. Виносимо кожен рік, засипаємо, трамбуємо, воно і видно, що там везде вже щебінь. Депутатам нашим дзвонимо, все відкладають. Ніякої реакції немає, ніхто не приїхав сюди. Зв'язувались із депутатом Ірпінської міської ради Максимом Нельзіним. К нам він так і не приїхав сюди, хоча говорив, що він приїжджав, якоби. Тобто він бачив цю історію, обіцяв допомогти, потім говорив, що немає мера. От мер приїде, потрібна його, може, підпись. Ну, я розумію, що це теж якісь фінансові розходи для того, щоб машини якісь привезти, погрузчики ж потрібні, і трамбувати треба тут потім. Представники влади пообіцяли допомогти у ситуації. Проте далі обіцянок справа не зрушилась. Принаймні, поки що. Де-то дом буде розбиратися, і ми вам привеземо відходи будівництва. 30 тонн машина буде. Ну так ніхто не приїхав, більше ніхто не перезвонив. Телефонуємо Максиму Нельзіну, аби дізнатися, коли чекати допомоги. Вони звернулись, ну пообіцяли допомогти. Зараз на цій неділі буде будівельне сміття, от спробуємо їм завезти. Побачимо, привеземо і по результатам все побачимо. Все буде гарно там. Тож найближчим часом ситуацію на провулку Михайлівському обіцяють покращити. Ми й надалі слідкуватимемо за розвитком ситуації. Чи допоможе влада місцевим жителям відремонтувати дорогу, розповімо у наступних випусках. Ольга Маляренко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».